Різдвяне привітання з канадської провінції Альберта. Український чоловічий хор Едмонтона виконав колядку «Ой, радуйся, земле». Академічний хоровий спів і виконавці в українських вишиванках за лічені секунди зібрали чималу аудиторію слухачів. Чоловічий хоровий колектив заснували у 1984 році. У репертуарі сотні українських народних пісень. Хор побував із гастролями майже у всіх куточках світу. Кілька разів приїжджав і в Україну.